Понад 4 тисячі справ відкрили волинські митники, і це лише за 10 місяців цього року. У прес-службі Державної фіскальної служби кажуть, що вартість вилучених митниками предметів, які намагались незаконно провести через кордон, складає 61 мільйон гривень, а загальна сума разом зі штрафами – 70,5 мільйонів гривень. Також відомо, за які порушення вони штрафують найчастіше. У 70% випадків громадяни порушують статтю 95 Митного кодексу України. Вона стосується перевищення строків транзитного перевезення транспорту. Набагато менше 12% випадків стосуються контрабандних товарів. Ще у 8% штрафують водіїв, які провозять товар по зеленому коридору, хоча його необхідно письмово декларувати. Окрім того, цьогоріч волинські митники спрямували 63 повідомлення про кримінальні правопорушення до органів досудового слідства.